Партнер проекту «Справжнє живе». Добрі традиції з 1851 року. Того травня українці святкують День Святого Юрія. Цього дня відбувались традиційні обходи полів. Туди громада села йшла у повному складі. Священик відправляв молебень, а люди проказували спільні молитви за врожай. На Уманщині дівчата ще й плели вінки, святили їх у церкві. А потім, ідучи в поле, клали їх на хоругви, щоб жито родило. Також вдягали на голову, аби вона не боліла. На Волині священик правив молебень над полем кожного господаря окремо, кропив свіжу зелень свяченою водою. Проте найголовнішим заходом цього дня був перший в році вигін худоби на пасовисько. Гнали її свяченою вербою, галузкою, яку святили на Шуткову неділю. В різних місцевостях України цей обряд відрізнявся. На Харківщині перед худобою господар розстеляв червоний пояс і переганяв через нього худобу. На Київщині замість пояса на дорозі ставили глечики з протягнутим через вушка ланцюгом і замикали його колодкою, аби худобу не зачепив ні хижий звір, ні злодій. На Слобожанщині, виганяючи корів, виголошували замовляння проти вовків. На півночі України господар стелив кожуха вовною догори, клав кілька крашок з Великодня і через усе проганяв худобу. На Прикарпатті господиня годувала корів залишками свяченої паски на щастя, а господар оздоблював ворота, через які йтиме худоба, зеленим гіллям квітучого терену. Народ вірив, що в день Святого Юрія починає співати соловейко і вперше кує зозуля. Як хто вперше, почувши зозулю, має гроші в кишені, то матиме гроші цілий рік. Партнер проекту «Справжнє живе». Добрі традиції з 1851 року.